Так, всім привіт. Новий проект Nissan Rogue 2018 рік, 2.0 гібрид. Маємо ось такий ключик, кнопка дистанційного запуску. В принципі, стандартний ключ. Удар у нас пішов попереду. Зараз більш детально покажу. Давайте обійдемо машину, покажу вам, як вона виглядає. Щильдики, гібрид. Не сама гірша комплектація, але і не сама жирна. Можливо, пізніше зробимо якийсь детальний більш огляд. Ось так я її сюди зараз підігнав. Будемо розбирати трішки. Прикольні є фішки. Наприклад, одна із них це зараз, дивіться. Ногою ось махнув, відкривається багажник. Також багажник відкривається за допомогою пульта. Закривається ось кнопкою. Ось такий привід. Непогана комплектація. СВ це середня, передмаксимальна. Чистий салончик. Абсолютно чистий салончик. Шкіряні вставочки. Електричні дзеркала. Ось такий салон. Машина 2018 року. Ще раз нагадую, ось у нас тут такі жалюзі. Досить така просторна машина, сімейна. Значить, що може бути ще в максимальній комплектації? Це люк, мабуть, або панорама. Далі шкіра. Можливо, десь щось там, якісь додаткові опції. Ну, у нас якби вже повний привід іде. Ще, я знаю, є в дзеркалі додаткові камери, якби з заднього бокового огляду, коли ти вмикаєш поворот, вмикається камера на екрані, ти бачиш обстановку з правої сторони, мертві зони і так далі. Ну, така машина, непогана. Удар такий, не заділо, виходить, крило. Капот трішки зіграв в якомусь місці. Ну, спереду будемо дивитися, майстер буде дивитися, що будемо робити, встановлювати чи ні. А так машина заводиться, в принципі їде. Сюди я під'їхав. Давайте покажу вам, який пробіг. 46 тисяч пробіг. Ось такий салон. Плюс у нас ще два ремня на відновлення чи заміну. Підігріві сидінь є. Що ще? Ось такі у нас опції, кнопки. Повний привід, еко, спорт, відкрить багажник, відключення стабілізації. Так, сідаємо в машину і бачимо 46 тисяч пробіг. Давайте вімкнемо зажигання і подивимось меню. Покажу вам один цікавий факт. Так, інформація по удару, понятно, само собою. Ось дивіться, пробіг 46 тисяч загальний і... Із цих 46 тисяч, 4 тисячі вона приїхала на електриці. 4 тисячі 44 милі. Уявляєте? В принципі, значна економія, я б сказав, ну, дуже класно. Я щойно дивився її середній, максимальний, ось кращий пробіг 36,6. Це на хвилиночку 6,5 літрів на 100 км. Що у нас тут є? Окулярів немає, люка немає. Зато є в нас підігріви передніх сидінь. Ось такі куліса, варіатор. Ось такі під кожу вставки. Є книжечка, мануал, один ключик. І, в принципі, два власника. По Карфаксу другий власник її тільки купив. Поміняв на ній резину. Новенька резина стоїть бонусом. Поміняв резину і попав в аварію. Гібрид, до речі, сидіння, да? Я показував сидіння, електричне, шкіряні вставки, ось такі налаштування, безключовий доступ, машинка, правда, контактний, але і то непогано. Підігріви дзеркал, теж класна штука, не знаю, чи є мертві зони, мабуть, що мертвих немає, але, в принципі, сліпі зони, ще такий додатковий значок у мене, він на Hyundai там є.
Hyundai, до речі, ще один такий проект стоїть, очікує своєї черги. Так, що у нас по удару? По удару у нас от така класика жанру, фронтовий удар. По фотографіях все було, в принципі, так, більш-менш красиво, але коли вона прийшла, ось удар у нас такий, усилитель буквою Г. Але яка у нас є хороша новина з того, що я бачу. Сам лонжерон, він поділяється якби на основний, і ось така є потім лапа, і до цієї лапи кріпиться ось цей усилитель передній. Так от, та лапа зігнута, а сам лонжерон, він прямий, цілий. Тобто, можливо, десь якась похибка є, але я думаю, що ну, проблем по відновленню ну, не має бути ніяких. Удар якось пішов сюди, попав в усилитель. Нижній цей подрамник, він теж не задітий, цілий. І оця верхня частина, вона також ціла. Тобто, поміняємо оцю частину середню, радіатори, фари, капот, можливо, бампер, ну, крила таке, як цілі, тому що по зазору навіть тут, ну, дверки нічого не чіпляє, все нормально. І, в принципі, все. Така машинка, як вам? Що вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Буду більше вам ось таких лайв оглядів знімати, показувати на такі ось машини із Америки. Всім дякую, давайте, всім пока.